І німецька преса, і наша українська останніми днями рясніють повідомленнями про виявлені у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка картини із родової колекції принца Едуарда Анхальського. Причому різні джерела публікують різну інформацію. Проте у нашому музеї стверджують, що офіційних запитів до них не надходило. До нас не було жодних офіційних звернень. Ні з боку нащадка Ангальського, ні з боку німецького уряду, ні з боку інших міжнародних інституцій. Насамперед мова йде про портретну роботу автора Лукаса Кранаха-молодшого, що датується 16 століттям. На ній зображений один із пращурів принца Ангальського. Сама картина, говорить Ольга Курчакова, потрапила до Полтави із Москви, з так званого обмінного фонду. Він був переданий із обмінного фонду, який був створений спеціально урядом Радянського Союзу після війни для поповнення колекцій тих музеїв, які найбільше постраждали в роки війни. До того ж, сама картина, стверджують у музеї, є лише копією, що вказано у відповідних документах. Тому висунуті претензії взагалі незрозумілі, говорить Ольга Курчакова. Полтавський художній музей втратив під час німецької окупації близько 26 тисяч картин. Серед них були роботи таких всесвітньо відомих майстрів, як Рубенс, Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Караваджо. Їх вартість зараз оцінюється мільйонами. Представники музею наголошують, що якщо і матиме місце експертиза полотна, навколо якого розгорілися пристрасті, то тільки незалежна. І навіть у випадку можливого обміну сподіваються на повернення картин, вивезених під час окупації. Цей обмін він повинен бути просто рівноцінним. Розумієте, якщо ми ведемо, вони ведуть мову про роботу Лукаса Кранаха-молодшого, сина титана епохи відродження, відомого художника, то хотілося б, щоб нам підібрали з того переліку, який у нас є, того, що в нас було. У нас був батько, набагато дорожче. А між тим подейкують, що сам принц, якому нещодавно виповнилося 73 роки, збирається звертатися до суду, щоб повернути свій родовий спадок.